Доброго мирного дня вам. Якийсь гоблін там сьогодні. Чому гоблін? На золоті монети. Давно у нас не було цієї події. Років так 2 не було цієї події, якщо не більше. Монети збирати і обмінювати на якусь єрунду. В основному воно того не вартувало ніколи. Якась єрунда там отримувалася. У мене була думка, власники гри покажуть своє обличчя нарешті. Гобліни. Ліцензія на рідкісно. Якісь зміни в грі. Друга думка. Максимально будуть виманювати посилювачі перед новою локацією. Гоблінська монета. Це гра гоблінська. Як можна за такі монети давати такі нагороди? Нікчемні абсолютно. Нагадує попередній магазин. Там, де ми наживку тягали. Аналогічний був. Нікчемний. 5-й рівень. І вибирали самі погані приманки. Не прокачана локація. Вугар, карп. Дерево хоча б прокачано. Нічого собі. Щось мені підказує, в малих будуть інші локації, ніж у нас зараз. Зараз будуть монстри абсолютні. П'ятий рівень рідкісної, це взагалі ні про що. 5-й рівень. І знову основний акцент робиться на гравців, які донатять в гру. Тобто, хто не задонатив, не підняв приманку,
той її отримає. Те ж саме в цій події. А точніше не отримає нічого абсолютно. Навіть ще немає рекорду 12 зірок у мене на цій приманці. І 12 зірок є. Але ж 5-й рівень рідкісної, то жах. «26» отрималося вже. 50 цих. А що у нас там у великому клановому? Вже щось повідкривалось, саме відкривається. Гоблінський ключ. Вирішили урізноманітнити гру. Які там рекорди будуть у цих гоблінів? Це у нас ця локація на Новий рік була. Вогники нам тут всілякі робили. Котика також напрягали під Новий рік. Вдягати різні капелюхи. В квесті буде багато завдань. Героїв цих понаставляли. 3 перших героїв по колу йдуть. І далі там дивлюся. Постійно героїв потрібно долати. Не знаю як кому, але мені ця 5-та рідкісна. Абсолютно все. Дотягти б хоча б до наступного рівня, дадуть, не дадуть. Вугор на 10-й рівень. Я мрію за наступний рівень. Тож треба таке. Все. Можна забути за ці події. За ці квести. 10-й рівень рідкісної вимагають. Ну що брати в цьому магазині? Абсолютно нічого немає. На нову локацію брати прийдеться. На що цей коштує дорожче,
але менше там приманок. Рідкісних багато, звичайних більше. Віддав. А в мене його також немає. Ну нехай. Безкоштовно. Хто у нас тут сьогодні? Амстердам. Не так стара локація була, зовсім в мене дерево не прокачано на неї. А виклики в нас є сьогодні? Рекорди. Чудовий план. Турнір. То жах, вставили турнір. Потрібно відкривати завдання, виконувати, щоб повторно одні й ті ж самі завдання потім не виконувати. Шляхетний страж. Це не про власників гри. Чудова гра. Я б сказав би, яка це гра. Десятий рівень рідкісної вимагають. На кого пополюємо? Ми, здається, в рибалку граємо, причому тут полювання. Дивно, якось двох героїв дали більш-менш так пройти якось. «59», то 15 зірок всі вже будуть. Хочу спочатку з цим потягатися. Хитрий охоронець. І цей полює. На рибалці. Я також можу таке сказати. В тебе якийсь обмежена кількість повідомлень. Небагато тобі там виразів надавали.
дали цих перших відносно нормально пройти. А далі будуть вимагати 10-та рідкісна, 9-та епічна, 8-та міфічна. Якісь рюкзаки дають. Так, а там щось прийшло в події. Зараз і я буду виставляти цього вугра. Так він же був вже хитрий охоронець. Або то вартовий був, а це вже охоронець. Яке там було перше слово? Творухи якісь. Що ти там казав? А, твої рухи. Ну, все вам не так, власники гри. Вам головне бабки, бабки, бабки. Уф, 10-й рівень рідкісної. Міфічна 7-й рівень. Ну, цими завданнями вони і поставлять хрест. Знову хитрий охоронець. Значить, він не один все-таки. Одні хитрі власники. 87. Так, то вже повна. Тут потрібен реально 7-й рівень. 87. Карп 59. Виловити ці рекорди, але ж все одно рівні приманок не дадуть закрити завдання в квесті. Рекорди трохи космічні, а рівні приманок то взагалі нереальні. До чого це тут плавати?
Дивлюся, їм ще не дали можливість здавати поєдинок. До цього штучний інтелект не дійшов. Восьмий рівень епічно. Ну, так і допускав. А тут який в тебе буде рекорд? 57, 58 десь підозрюю. «55». Ну, 55 це якось ще. 56, ну то вже. 57, ну так і казав. Те, що можна було зробити, зробилося, а залишились вже такі завдання. Це ще зловиться. На який це ключ потрібно збирати, гоблінський? Ну, зібралося, а де ті ключі знаходяться? Гоблінський ключ. Особисто я їх не зустрічав. Я їх не бачу. Ну, взагалі-то вони десь тут повинні бути. Але їх не видно. Їх поклали взагалі в нагороди. А хто його знає. В нього явно не 5-й рівень рідкісної. Явно. Багато дуже. Різниця дуже велика. Де ж ті ключі? Якась непевна ситуація. Вугор 42, то космічні. А ось і ключі. А ось і ключі. Ну, як і казав, така подія якась ні про що. Хоча тоді таких завдань не було, там інші зовсім завдання були. Гоблінські монети залишили, а завдання повністю змінили. І тоді ще квесту не було.
Коли були ці гобліни, квесту ще взагалі не було. Та взагалі не знаю, яка доцільність цю подію грати, якщо йдеш в мінус, а отримуєш що? Оцю гедоту отримуєш. І по-правильному було б взагалі б ці монети не використовувати, а краще обміняти на 160х, а квест взагалі не проходити. Так було б набагато правильніше. Це хто мене дивиться і ще не грав, то краще обміняти, моя така думка. І гадаю, це було помилково так, з мого боку. Але це ж коли наробиш халепи, а потім тільки вже оцінюєш ситуацію. Що тут? 10 рівень. 42. Абсолютно не потрібна подія. Абсолютно. Особливо проходити великий турнір. Його зробили довшим, ніж ніколи, ніж завжди. Нема нагород там взагалі ніяких абсолютно. Вчора джекпот випав на цей звичайний, непогано так насипало на міфічну. І хтось перебиває на останніх секундах. 285. Ну, в мене явно на 5-му рівні немає ніякої доцільності перебивати. Це і так на 5-му рівні в мені залетіло. Дуже сильно пощастило. В чемпіонаті 11. Про що можна взагалі говорити в подію? 67. А що це за монстр? Золоті перші медальки. Відразу як по силі різниця у гравця по мільйонам, яка відразу різниця. Коли топ якийсь і коли звичайні гравці. Ну, такий початок буде.